Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Два наплічники з подарунками отримали діти з родин учасників АТО та операції Об'єднаних сил Тернополя та Тернопільського району. Якщо це дівчинка, то відповідно якихось більше там дівчачих речей. Якщо це хлопчик, то це може бути і футбольний м'яч, і якась канцелярія. Тобто різноманітні подарунки. Ми отримуємо всі подарунки, звіряємо їх по списку і тоді вручаємо їх дітям. На спортивно-навчальній базі у селі Підгородні Тернопільського району розпочався відкритий чемпіонат області з біатлону. Ці змагання були акцентовані на відбір учасників до чемпіонату України. У нас прийде в березні чемпіонат України. Два наплічники з подарунками отримали сьогодні діти з родин учасників АТО та операції Об'єднаних сил Тернополя та Тернопільського району. Подарунки зібрали та передали члени спілки української молоді зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Португалії та Великобританії. Вручили їх дітям у Палаці кіно під час завершення акції «Теплом зігріємо серця», повідомила голова Тернопільського осередку спілки української молоді Леся Голик. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Діти зібралися у залі Палацу кіно о 12-й годині. Мар'яна Марець, координатор акції, зачитує прізвище, після чого дітям вручають подарунки. 12-річний Назар Комента каже, відкриє наплічник з подарунками вдома. На вручення прийшов разом з батьком. У мене троє діток і всі запрошені сьогодні. І дуже приємно, що є така організація, яка займається. Таку акцію такі проводять, охоплюють всіх дітей, воїнів наших, які воюють на сході. Дуже хочу подякувати організаторам даної акції. Діткам тим, що збирали. Так, і дітям. Отримав подарунок і Роман Оберишин, син учасника АТО Михайла Оберишина. Протягом 3 років дислокуємося в місті Попасна Луганської області. Територія нашої діяльності це переважно 100 кілометрів фронту передової. І наш організатор, наша військова служба правопорядку, ми забезпечуємо правопорядок в даних територіях. Вчора буквально передзвонили, сказали, що запрошують нас на сюди отримати подарунок для діток наших. Дуже, дуже приємно, що наша діаспора з Канади, з Сполучених Штатів Америки також залишається небайдужою. Олена Лаврушко, дружина учасника АТО Юрія Лаврушко, прийшла за подарунком для своєї 3-річної донечки Анни. Не забувають про наших військових, не забувають про їхніх дітей, не забувають про те, що вони дехто віддав життя, дехто віддав дуже багато часу. Наприклад, мій чоловік не бачив, як народилася та дитина, тому що він на цей момент був зайнято. Усі подарунки адресні. Їх формували за списками з прізвищами дітей, розмірами їхнього одягу, взуття, захопленнями, потребами, розповіла голова Тернопільського осередку спілки української молоді Леся Голик. Ми подаємо списки з вказанням віку дітей. Очевидно, що це не може бути там розмір чи якісь такі інші дані, але тому діти намагаються, якщо це дівчинка, то відповідно якихось більше там дівчачих речей. Якщо це хлопчик, то це може бути і футбольний м'яч, і якась канцелярія. Тобто різноманітні подарунки. Ми отримуємо всі подарунки, звіряємо їх по списку і тоді вручаємо їх дітям. По-різному відбираємо людей, дітей для участі в цій акції. Перші роки це були діти вимушених переселенців і діти з родин військових. Також ми особливу увагу приділяли дітям з особливими потребами. Цього року це родини військових, які не брали участі в акції «Теплом зігріємо серця» попередні 4 роки. За цих 5 років ми, члени спілки української молоді, підготували 9,5 тисяч подарунків на загальну суму $275 000. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Після вручення подарунків діти переглянули фільм «Лапа». Зазначу, акція «Теплом зігріємо серця» у Тернополі відбулася 5-й рік поспіль, повідомила Леся Голик.
На спортивно-навчальній базі у селі Підгородні Тернопільського району завершився перший день відкритого чемпіонату області з біатлону. Змагалися близько 100 спортсменів, повідомив головний суддя чемпіонату Назар Бурик. Це біатлоністи з Тернополя, Лановецького, Шумського, Збаразького, Гусятинського районів трьох вікових груп. 2002 року народження і старші, 2003-2005 років народження та 2006 року народження і молодші. Після відкриття чемпіонату спортсменів відбувається передстартове тренування – пристріл. До старту готуються хлопці. Це траса і стрельбище підготовлено повністю для проведення змагань. Це проходить зараз чемпіонат області з участю і за допомогою управління спорту. І також приймає участь Федерація біатлону Тернопільської області. Ми готуємося серйозно зараз до республіканських змагань. Розпочинається спринтерська гонка 7,5 кілометрів. Стартують біатлоністи 2003-2005 року, 2002 і старші. До старту залишається 15 секунд. Юрій Крикончук з села Цицинівка Шумського району. Він студент Тернопільського педуніверситету. Два роки тренується на спортивно-навчальній базі у Підгородньому. Собою в гонці я не задоволений, так як на рубежі допустив 5 промахів. Це дуже багато для спринту. Треба стріляти там 1-2 максимум. Ну, траса була досить така нелегка, бо дуже лід сильний був. Сніг трохи присипав свіжий, але ну, дуже проскальзування було типу, погане, не можна було нормально толкнутися. Ну, перший круг нормальний йшов, далі якось, не знаю, дуже було важко трохи. На спринтерській гонці хлопці проходять 3 кола, стріляють на 2 рубежах, лежачи та стоячи. Біатлоніст Віталій Мандзин переміг у цьому виді змагань. Він шестиразовий чемпіон України у своїй віковій групі 2003-2005 роки народження. Біглося нормально, але просто траса важка через те, що дуже морозна траса і дуже тверда. Твердий сніг і лижі дуже, ну, не тримають. Канти не тримають, і тому дуже лижі ноги роз'їжджаються, і дуже важко тримати. Але в загальному гонка була нормальна, ну, стрільба більш-менш нормальна, 2 махи стріляв. Ну, можна було, звісно, краще. Кожна гонка вона непередбачувана, і на кожній гонці ну, може все-таки помінятися через те, що це не лижні гонки, там, що, ну, хто швидше бігає, той буде перший. Тут все-таки стрільба також дуже багато чого вирішує. Наприклад, останній рубеж може вирішити твою олімпійську медаль, можна сказати так. Ці змагання були акцентовані на відбір учасників до чемпіонату України. У нас прийде в березні чемпіонат України по юнаках, по юніорах і дорослих. Сьогодні конкуренція була напружена, Віталій Мандзин виграв. Воно десь чуть-чуть очікувано, бо він показує хороші результати. Навіть не по своїх вікових, а по старших вікових групах. Він буде спочатку чемпіонат України юнацький і юніорський. І навіть є така затія, щоб його і по дорослих поставити. Він вже є претендентом на треті Олімпійські ігри юнацькі. Він вже відібрався в команду олімпійську. До старту готується 17 дівчат. Іван Кадрабик приїхала з Москалівки, Лановецького району. Я займаюся десь приблизно 3 роки. Вибрала цей спорт, бо в мене старший брат займався, сестра старша. Ну, я пішла по їхніх стопах. Настанови спортсменці перед спринтерською гонкою дає тренер. Іван Стецюк тренує майбутніх біатлоністів на Лановеччині. З оружієм в мене він воздушка. Вони стріляють по установці, я достав Харкова, привіз установку, вони стріляють по установці, в залі бігають на лижах ролерах, в залі. Мені директор розрішив, сказав, що займаються в залі, навіть дуже інтересно, що може область приїхати, подивитися, як то вони займаються. Вони бігають по залі, підходять, стріляють з воздушки і знову бігають. Ірина Тарасюк з родини біатлоністів приїхала на чемпіонат області з Копичинців. Трохи важко, тому що ноги будуть роз'їжджатися, тому що дуже слизько. А так ми дуже готувалися, ми надіємося, що все пройде хороше і буде чиста стрільба. Ми тренуємося в Копичинцях, але на даний момент ми були тиждень часу, ми були на зборі в Тернопільській школі. Тобто ми тут тренувалися цілий тиждень.
Біатлоністки дівчата змагалися, як і хлопці, у трьох вікових категоріях. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. У сьогоднішніх змаганнях перші місця в біатлоністів Віталія Мандзина, Юрія Крикунчука та Степана Матляка. Серед дівчат перемогли Катерина Ільницька, Олександра Меркушина та Софія Іськів. Завтра, 10 лютого, змагатимуться 120 учасників у лижній гонці без стрільби на дистанції 1 кілометр та 500 метрів, повідомив Назар Бурик. Це юнаки та дівчата двох вікових груп – 2008-2009 років народження, 2010 року народження і молодші. Закриття змагань відбудеться о 14-й годині. У Тернополі завершився чемпіонат області з плавання. Участь у ньому взяли 150 учасників з тернопільських комплексно-дитячо-юнацьких спортивних шкіл номер 1 і номер 2 та спортсмени зі Скалицької об'єднаної територіальної громади. Це учні двох вікових категорій – 2004-2005 та 2003-2004 років народження. Протягом двох днів вони змагалися на дистанціях 50, 100 і 200 метрів у чотирьох стилях плавання, комплексному плаванні та змішаній естафеті. За два дні чемпіонату розіграли 60 комплектів нагород, з них 8 – в естафетах, повідомив заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. Перший день змагань бачила Діана Ярошенко. Учасники чемпіонату змагаються на дистанції 50 та 200 метрів у стилях кроль на спині, кроль на грудях, брас і батерфляй, повідомив заступник директора спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. Беруть участь в змаганнях спортивна школа номер 1, це наша школа, КДІ США номер 2, це Новоостровська школа і команда міста Скала. Хотілося б побажати всім учасникам, плавцям, швидкої води, легкої води і досягти своїх найкращих результатів. Десятирічний Петро Рожок займається плаванням у комплексній дитячо-юнацькій школі номер 1 вже 3 роки. Сьогодні проплив 50 метрів брасом за 39,66 секунди. Я краще на тренуваннях своїх пропливаю, але на змаганнях я дуже переживаю. 2008-й не буде отримати сьогодні на змаганнях медалі, тому що ми змагаємося разом з 6-м і 7-м роком і старшими. Ми їх не можемо виграти через те, що вони від нас старші на 2 або на 1 рік. Микола Данилевич тиждень тому повернувся із 37-го інтернаціонального фестивалю плавання в Німеччині. Там на дистанції 50 метрів у стилі батерфляй посів 3-е місце. Сьогодні посів 1-е місце на дистанції 50 метрів у стилі батерфляй із часом 32,17 секунди та 1-е місце на дистанції 50 метрів вільним стилем. Час 27,94 секунди. Я змагаюся в категорії 50 кроль і 50 батерфляй. Очікування перемоги. Я не встиг підготуватися, бо недавно приїхали з Німеччини і я більшості до Німеччини готувався. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Це вся інформація на сьогодні. Стежте за нашими новинами на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Далі в прямому ефірі телеканалу UA Тернопіль трансляція першого туру національного відбору на Євробачення 2019. Сьогодні у першому півфіналі боротимуться 9 учасників. Не перемикайте!